території оздоровлення та розвитку. У Кропивницькому з'явиться перший коворкінг-простір для дітей військовослужбовців. Відкриють його в інклюзивно-ресурсному центрі номер 3. Відвідати заняття зможуть дошкільняти віком від 2 до 7 років. У коворкінг-центрі для дітлахів облаштували сенсорну кімнату та кімнату лікувальної фізкультури. З ними працюватимуть психолог, логопед і дефектолог. Також малеча матиме змогу пограти в пізнавальні ігри, навчитись випікати печиво та правильно сервірувати стіл. Заняття проводитимуть двічі на тиждень, триватимуть вони не довше години. Наразі в закладі формують навчальні групи. Розпочати заняття планують з наступного тижня. Для всіх дітей вони будуть безкоштовними. Цей проект покликаний допомагати дітям розвиватися, розвантажуватися та дізнаватися щось нове. Чому передбачає коворкінг-центр? Це якщо комусь зовсім не цікаво, наприклад, займатися вчителем-дефектологом, йому більше подобається заняття психолога або заняття вчителя-логопеда чи вчителя-реабілітолога, то батьки з дитиною вільно можуть вибрати цей відтинок роботи. Це сенсорна кімната, яка спрямована на те, щоб розвантажити дітей, знімати їхню емоційну напругу, долати тривожність, страхи. При цьому дитина може відвідати сухий басейн, кінетичний пісок, спробувати на тактильні відчуття, розвивати різні пізнавальні процеси. Також у нас є тунель, за допомогою якого ми можемо розвивати уяву дитини.